Подробности недели возвращаются в прямой эфир. Спасибо вам, что дождались. Сразу продолжим разговор о пенсионной реформе. Теперь обсудим эту реформу с ее инициатором. Премьер-министр Украины Владимир Гройсман сейчас с нами на связи. Приветствую вас. Скажите, вот пока в Раде гораздо больше критики пенсионной реформы, которую вы предлагаете. На таком фоне вы уверены, что до летних каникул это решение все-таки удастся провести через парламент? Дякую, що приділяєте увагу над важливому питанню, питанню підвищення пенсій для українських пенсіонерів. Питання є надзвичайно серйозної ваги, і українські пенсіонери багато років чекають рішень, які вже знаходяться в українському парламенті. І насправді я би дуже хотів, щоб ми максимально швидко рухались ухваленням пенсійної реформи, яку очікують мільйони українських пенсіонерів. Я розумію, що зараз будуть намагання деяких політиків чи політиканів збивати цей закон, не давати за нього голоси, можливо. Але справа лише тільки у тому, що сьогодні мільйони українців чекають рішення українського парламенту. Я глибоко переконаний у тому, що абсолютна більшість парламентарів налаштовані на прийняття необхідних рішень для того, щоб ми вже з 1 жовтня підвищили пенсії українським пенсіонерам. І ще одна річ, яку би я хотів сказати дуже чітко, і я думаю, що сьогодні нас дивляться теж мільйони українців, мільйони пенсіонерів. Згадайте, як завжди використовували політики пенсії. Спочатку все робили для того, щоб пенсії були мінімальними в нашій країні, а потім використовували цей інструмент як інструмент впливу на українців для того, щоб перед виборами зробити якусь подачку, змінити якийсь коефіцієнт і дати подачку, одноразову подачку українським пенсіонерам. Це є неприпустимо. Тому завдання сьогодні моє як прем'єр-міністра, завдання парламенту сьогодні – ухвалити цей закон, який дасть можливість забрати пенсії з рук політиків і передати пенсії в руки українським пенсіонерам. Оце важливо, що потрібно зробити. І ми маємо за це боротись, маємо прийняти ці рішення, для того, щоб пенсіонери відчули, що врешті-решт прийняти рішення, яке дозволить кожного року індексувати пенсії, осучаснювати пенсії. І саме головне, що з 1 жовтня ці пенсії будуть підняті. Оце наша мета – забрати в політиків пенсії і з рук політиків і передати в руки українських пенсіонерів. Но при этом вы сами прогнозируете, насколько сложно это будет. Вот вы говорите, что желающих сбить законопроект будет достаточно. Хорошо. Если голосов в Раде будет не хватать, вы готовы пойти на какие-то компромиссы в законопроектах по пенсионной реформе ради вот этих вот дополнительных голосов? Или написаны они так, что и речи не может быть об уступках? Помните, как кажуть або казали раніше, що навіть до стовпа можливо пред'явити будь-які претензії, якщо це твоя мета. Моя мета зовсім інша. Очевидно, що будь-який закон можливо вічно вдосконалювати рік, два, три, п'ять, десять років, робити його ще кращим. І я це не виключаю. Але я хочу переконати всіх в тому, що цей закон є збалансований, цей закон є законом в інтересах українських пенсіонерів. І я вважаю, що зараз якраз прийшов час приймати рішення. Ви знаєте, ми можемо ще півроку говорити про це. Ми можемо дискутувати, яка норма краще або була би краще. Але те, що ми зробили величезну, серйозну роботу по підготовці цього законопроекту, це є очевидний факт. Те, що ми зберігли пенсійний вік без жодних змін, я вважаю, що це є величезне досягнення нашого проекту закону. Те, що ми зробили зниження, точніше, ліквідацію норми про оподаткування пенсій для працюючих пенсіонерів, це важливий крок. І те, що ми прийняли рішення про осучаснення, тобто підвищення пенсій, я про це говорив, це все ж таки 9 мільйонів пенсіонерів з 12. І це не колись в майбутньому, а вже з 1 жовтня. Це все покладає на всіх нас величезну відповідальність перед українськими пенсіонерами, перед українськими громадянами і перед працюючими людьми сьогодні. Тому я би дуже хотів, щоб ми консолідувались і прийняли рішення і за основу, і в цілому ще влітку. Вопрос, который я просто уверен, интересует всех пенсионеров. Вы обещаете повышение пенсии в этом году для 9 миллионов пенсионеров. Скажите, это разовое решение будет или просто первое в череде будущих повышений? Дякую за це запитання. Воно є надзвичайно важливим. Я про це говорив сьогодні, що
наше законодавство, зміни до законів, передбачають автоматичне підвищення, індексацію і осучаснення пенсій. Тому я і про це сказав, що треба зараз, і для мене це є величезним завданням, забрати можливість у політиків впливати на те, щоб якимось чином маніпулювати в ручному режимі самими пенсіями. Треба зробити таку систему, щоб була гарантована для українських пенсіонерів. Я вважаю, що те, що було раніше, коли український пенсіонер жив на мінімальній пенсії, потім під вибори йому давали певні підвищення, це, знаєте, дешеві спекуляції політиканів, які мають відійти в не самі кращі сторінки нашої історії. Тому наш закон передбачає автоматичне осучаснення і автоматичну індексацію пенсії. Ну давайте теперь о надежности парламентского плеча, как он вам его подставляет. Но вот на этой неделе в Верховной Раде не хватило голосов даже для того, чтобы принять изменения к госбюджету. Проголосовали только в первом чтении. А там ведь, по сути, простой вопрос был. Не то, что пенсионная реформа. Нужно было просто добавить расходы. Как вы это прокомментируете? Я висловив свою позицію із трибуни парламенту. Сьогодні на годині запитань до уряду я сказав, що там є надзвичайно важливі питання. Субсидії і пільги українських громадян. 100 мільйонів для важкохворих, для лікування за кордоном. І це не може терпіти там ще декілька тижнів. Питання забезпечення безкоштовними ліками. Питання заробітних плат українських лікарів. Питання безпеки і оборони. Там є багато ряд питань, які не можуть чекати. І тому я вчора вносив пропозицію парламенту про те, щоб проголосувати цей закон за основу і в цілому. Ми маємо 25 мільярдів перевиконання бюджету. Звідки? Це ж не спецконфіскація. Це кошти, які напрацьовані українською економікою. За рахунок зростання економіки, про яке я неоднократно говорив. І от це є вже результат, перший результат. За 5 місяців ми маємо 25 мільярдів. Це означає, що ці кошти належать українським громадянам. І детінізація, яку ми проводили для того, щоб і підвищити в тому числі мінімальні заробітні плати. Тобто фактично це кошти, які напрацьовані українською економікою і мають бути інвестовані в життя українських громадян. І тому я вважав і вважаю сьогодні, що було б добре, якби це рішення було ухвалено в цілому вчора в парламенті. Але на превеликий жаль, нам вистачило тільки 204 голоси, хоча потім 250 голосів проголосували вже за основу цей закон. Фактично він перший крок, залишився ще один крок, щоб він був ухвалений. Але на превеликий жаль, люди будуть чекати декілька тижнів наступного засідання. Я хотів подякувати всім депутатам, всім 204 депутатам різних фракцій, позафракційних депутатів за державницьку позицію, тому що я вносив вчора пропозицію, виходячи з державних інтересів і інтересів українських громадян. Ну, а я, Владимир Борисович, благодарю вас за то, что нашли время для наших зрителей. Спасибо. Премьер-министр Украины Владимир Гройсман отвечал на мои вопросы.